Тернополянка Марія Комарницька працювала вчителькою. Має понад 40 років стажу. І за тих 40,5 років стажу начислили мені 2883 гривні і ще щось пару копійок. За старість мені, правда, дали 500 гривень. Ну і тепер я маю 3,380. А чи підвищить зараз 1 грудня? Я дуже сумніваюся. А якщо підвищить, то певне на смішні копійки. Оскільки підвищуються тарифи на комунальні послуги, то то буде мізер. Володимир Середа має 38 років робітничого стажу. Робили багато, а пенсії мало. Більше як 2000 є пенсії. Як воно дає людині мінімальну пенсію, а комунальні послуги два рази дорожчі. Ну і це то життя. Доплату дають мінімальну, ну а ціни піднімаються. Заступник начальника обласного управління пенсійного фонду Володимир Івахов розповів, наскільки збільшать мінімальні пенсії. Якщо раніше мінімальна пенсія становила 1854 гривні, то з 1 грудня вона становитиме 1934 гривні. Крім цього, збільшено доплату за понаднормовий стаж для осіб, які не працюють і отримували пенсію в розмірі більше, ніж мінімальний. Виходячи з того, що максимальний розмір пенсії в Україні обмежується 10 прожитковими мінімумами для осіб, які втратили працездатність, відповідно зросла і максимальний розмір пенсії. І з 1 грудня він становить 19340 гривень. За словами Володимира Івахова, такий перерахунок пенсій робили у липні цього року. З 1 грудня зростуть пенсії також для осіб, які досягли 65-річного віку, не працюють і мають необхідний стаж. Жінки не менше 30 років, чоловіки не менше 35 років. Таких на Тернопільщині понад 71 тисяча осіб, каже Володимир Івахов. Мінімальний розмір пенсії за віком для цієї категорії громадян повинен бути не меншим, ніж 40% мінімальної заробітної плати. Оскільки з 1 грудня також зросла і мінімальна заробітна плата в Україні з 6 тисяч до 6,5 тисяч, то відповідно для цієї категорії громадян мінімальний розмір пенсії за віком підвищився з 2400 гривень до 2600 гривень. За словами Володимира Івахова, на 107 гривень більше отримуватимуть майже 3 тисячі військових пенсіонерів. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.